Параграф 16. Права і обов'язки ти дізнаєшся про державні та міжнародні документи щодо прав дитини, про права і обов'язки щодо збереження і зміцнення здоров'я учнів, особисту відповідальність за здоров'я. Права і обов'язки громадян, дорослих і дітей, проголошує Конституція України. Основний закон забезпечує право кожного на життя безплатного освіту та медичне обслуговування. У Конституції України враховано Конвенцію ООН про права дитини. Конвенцію ООН про права дитини прийнято 20 листопада 1989 року. В Україні вона набула чинності 27 вересня 1991 року. Конституція від латинського слова, що означає устрій, будова, основний закон держави. Конвенція від латинського слова, що означає договір, угода, міжнародний договір з якихось спеціальних питань. Стаття перша. До 18 років я дитина. Стаття друга. Я маю права незалежно від кольору моєї шкіри, від того хлопчик я чи дівчинка, скільки мені років, якої я національності, якою мовою розмовляю, у якого Бога вірую. Заможний я чи бідний, здоровий чи хворий, які в мене батьки, та ні від чого іншого. Ніхто не має права позбавити мене всіх прав або покарати мене за те, що думаю я або мої батьки. Стаття 9. Ніхто не може розлучити мене з моїми батьками без моєї згоди Я маю право бачити своїх батьків, коли мені захочеться. Стаття 19. Мої батьки не можуть жорстоко поводитися зі мною та мають піклуватися про мене. Стаття 20. Я маю право на захист і турботу держави. Якщо залишусь один або мені буде дуже погано вдома. Стаття 23. Усі діти з особливими потребами мають право на особливу турботу. Стаття 24. Якщо я захворію, мені буде надана найкращу медичну допомогу. Стаття 31. Я маю право на відпочинок та дозвілля. Можу брати участь у розважальних і культурних заходах відповідно до віку. Стаття 32. Ніхто не може примусити мене робити те, що шкодить моєму здоров'ю. Стаття 33 я маю право на захист від продажу та незаконного вживання наркотиків, алкоголю, тютюну. Не забувай, що кожна дитина має не лише права, а й обов'язки перед сім'єю, товаришами, однокласниками, суспільством. Не завжди ці обов'язки легкі та приємні, але як член родини, учень, громадянин суспільства, ти повинен піклуватися про своє здоров'я, зміцнювати його. Бути чемним і уважним, поважати старших, старанно та наполегливо вчитися, посильно допомагати батькам у домашньому господарстві, не порушувати закони. Пам'ятай, ти відповідаєш за власне здоров'я.